Київ, Київську гору, тому що це верхній Київ. Ми зараз приїхали на Хрещатик, на Майдані. Як ви бачите, з лівої сторони є Макдональдс, який працює, мабуть, до 10-11. Ми сюди повернемося і повечеряємо. Якщо ви захочете щось купляти, там теж знаходиться шаурма є, яку можна купити, і далі можна пройти. Ми підемо на пішохідний міст, прогуляємося і повернемося на Майдан. Чудово так? Так. Супер. Отель «Україна», консерваторія України, яка знаходиться з лівої, з правої сторони. І оцей Хрещатик, який був побудований після Другої світової війни. Також Жовтневий палац, який з лівої сторони ви бачите теж. І стела України. Раніше ці пам'ятники постійно мінялися, ставили і від визначних різних лідерів. Але поставили стелу, і тому ця стела знаходиться ось так. Під нас знаходиться глобус, який на сьогоднішній день не працює, лише супермаркет в зв'язку з ситуацією в державі. І Київ знаходиться в червоній зоні. Проте сьогодні ми будемо зараз підніматися по Хрещатику. Хрещатик має довжину 1 км 200 м. Досить невелика центральна площа України і в Європі. Планується в майбутньому більш зробити більшою, але це найкоротша і найширша столиця в Європі. Зараз. А ми ще чекаємо, поки чекаємо. Я ось так от твою банку положила, розстегнула, телефон в карман положила. Отже, що можна сказати за Хрещатик? Хрещатик, як і вся столиця України, скільки Києву років? Хто може підказати таке питання? 100 літ до нашої ери. 1500. Скільки? 1500. Правильно, 1539 років. І саме Хрещатик має приблизно 200 років. Це молода вулиця в нашій країні, але ми поїдемо на Київську гору, і саме там знаходився історичний князівський центр Київської Русі. Київ, він був, славився своєю історією, тому що в ті часи це була столиця, і тут проживало десь 1000 років назад 50 тисяч людей. В той час, як в Лондоні було всього 20 тисяч, у Франції, в Парижі було всього 20 тисяч людей, а в нас було 50 тисяч. Но з часів після Батийської навали, ця, яка сталася саме на оцій на верхньому Києві, Київ був спустошений. І свій розквіт він почав набирати під час Російської імперії. Тоді Київ знаходився саме таким центром бойових подій, коли проходили бої з поляками, з турками і шведами. Проте після цього, коли Польща послабла і Україна збільшилася, столиця Київ стала дійсно сильною і могутньою. І на сьогодні в Україні проживає, в столиці проживає біля 5 мільйонів людей. Ви бачите, багато машин знаходиться, великий трафік. Приблизно кажуть, на кожного жителя по 3 машини столиці проїжджає. Проте 5 мільйонів – це неофіційна дата, це 3 мільйони, але з туристами, з людьми, які приїжджають на працю сюди, це приблизно 5 мільйонів. У нас є правий берег і лівий берег столиці. На лівому березі, як ви проїжджали біля Дніпра, можна зрозуміти, що там проживало приблизно раніше було селище Чернігівської області. Сьогодні там лівий берег Києва, якому приблизно 100 років. Тобто Київ досить молодий і такий потужний. Як ви знаєте, столицею Києва стало після 1936 року, коли Київ став столицею після Харкова. Його стали дійсно сплановувати, розбудовувати. І столиця набула сьогодні дійсно масштабних конструкцій. Коли ви проїжджали Оболонь, там теж знаходиться такий будинок, який називається «Змія». Найбільший такий будинок має конструкцію змії. Проживає там 2,5 тисячі людей в цьому будинку. І також там дуже цікава конструкція. Можна сказати, найбільший будинок в Києві. Приблизно 24 під'їзди. І коли ви проїжджали Дніпро,
ви бачили мости, і їх приблизно там теж 13-14 по Києві, які на сьогодні налічуються. І сьогодні ми з вами пройдемо на пішохідний міст. Це новий пішохідний міст, який було збудовано на честь день народження Києва. І хтось уже гуляв по пішохідному мості? Так. Так. Супер. Ви хочете ще сьогодні погуляти? Так. Да. Супер. Цей пішохідний міст має дуже чудову панораму. Ми зможемо побачити Поділ України. Поділ, саме Київ складається з таких трьох основних частин. Це Поділ, Печерськ. Ось це з правої сторони ми маємо Печерський район Києва. І Верхній Київ, на який сьогодні ми теж з вами підемо. Ось ці три різних конструкції буквально роки 100 назад були об'єднані. А саме центром Києва, де саме містом було Поділ, це нижня частина, яку ми побачимо з моста. Там в основному проживали люди, там в основному вони працювали, там знаходилися рибаки, там приїжджали купці. І там в основному проходили всі торги. Знаходиться там почтова площа і контрактова площа. Зараз з правої сторони ви бачите головний почтовий почтамт України, але років 100 назад він знаходився саме на Подолі. Тому що в той час, коли перевозили ці, і тому знаходиться там почтова площа. В той час тоді перевозили листи по всій Україні. Приблизно один лист перевезти з центра Києва, наприклад, на російську губернію тривало до 2 місяців, від 2 тижнів до 2, тому що це перевозили кінним спортом. Якщо... На Подолі проживало дуже багато міщан, і також були відповідні скупчення єврейського народу. Вони дуже хотіли проживати саме на цій частині, де знаходиться Київ і центр, але потрібно було особливе розрішення, але його не давали. Це було дуже важко здобути. І тому, коли вони там проживали, залишилося багато історичних моментів і під час Другої світової війни. А я здесь только ходил пешком, так поеду. Так, от вже в щасливий путь. Їдемо зараз хвилин 15, приїжджаємо біля монастиря Михайлівського і підемо гуляти. Отже, зараз ми проїжджаємо Хрещатик, який було, як то кажуть, збудовано років 200 тому назад. І з правої сторони ви бачите, і з лівої багато конструкцій. Не спішимо. Ми проїжджаємо зараз ось ці великі ресторани, які буквально працюють сьогодні на виніс, але все-таки працюють. З лівої сторони ви бачите метро Хрещатик, який був збудований у 1960 році після Другої світової війни. Заплановано було раніше, але це не сталося. З правої сторони ви побачите головну адміністрацію Києва, який сьогодні мером являється Віталій Кличко. І з лівої сторони ми побачимо багато будинків. Один із них теж дуже історичний, а наверху зірка, яка ще була за часів Совєтського Союзу збудована. Там проживає Вірка Сердючка. Да, ладно. От, да, зараз можна гості к ній? Гості можна? І тоді направо. З правої сторони у нас знаходиться один з найдорожчих торгових центрів України – ЦУМ. І там є досить відомі марки, які прийти просто поскуплятися треба від $200. Зараз ми будемо проїжджати до арени. Арена – це такий розвлекательно-торговий місце, де дуже багато є кафешок, ресторанів і дискотек. Проте сьогодні все закрито, нічого не працює в зв'язку з ситуацією. З лівої сторони ви бачите закритий базар.
який був побудований років 100 назад. Це єдиний в Європі накритий базан, називається Бесарабський. Тут ціни, звичайно, кусаються, але продукція там дорога і ціна. Теж, якщо ввечері захочете сюди погуляти, тут є кафешки навколо цього базару, і ви можете дещо придбати. І Біла супермаркет. Зараз на праву сторону. Зараз так, на праву сторону ми виїжджаємо на бульвар Тараса Шевченка. Також ми побачимо, що ця вулиця після бульвару починається проспект Перемоги, яка має приблизно 11 кілометрів. З лівої сторони знаходиться готель «Прем'єр Палац» п'ятизірковий, а з правої сторони, як ми зараз будемо проїжджати буквально, знаходиться відомий музей Тараса Шевченка. Зараз вулиця, яка перехрестюється, називається вулиця Пушкінська, ми зараз її проїжджаємо. Пушкін дійсно знаходився в Україні, приїжджав сюди аж два рази і сказав, я розучився ходити паровно, тому що Київ у нас, виходить, такий, так, зараз музей Шевченка проїжджаємо, ось він з правої сторони, тому що Київ дійсно така горбиста місцевість, яку просто не пройдеш. З лівої сторони знаходиться у нас парк Тараса Шевченка, де часто грають шахмати. І ось цей корпус червоний Шевченка, який ми знаємо, теж відомий. З правої сторони перша київська гімназія і на сьогодні один з філіалів Тараса Шевченка інституту. Зараз на праву сторону. Зараз ми будемо повертати з вами на вулицю Володимирівську, яка була названа в честь Володимира Великого, який також, сьогодні ми зустрінемо його пам'ятник біля пішохідного моста. Володимир Великий прославився тим, що він охрестив Київ у 988 році. З правої сторони ви бачите пам'ятник Грушевському, і також у нас вулиця Грушевська є в Києві, на якій знаходиться Верховна Рада України. Грушевський зробив великий внесок в тому, що проказав четверту декларацію України. З лівої сторони ми зараз з вами будемо проїжджати головний центральний національну оперу України, а за нею знаходиться будівля, яка була збудована років 100 назад, і її ще коли будували на 100, а потім добудували на 2 більше поверхи, їдемо прямо по вулиці Володимирській. Отже, ви бачите, цей центральна національна опера України, вона проводить дійсно чудові гарні концерти, але на сьогодні все закрито в зв'язку з карантином. Треба сказати, що знаходиться крісло, в яке ніхто ніколи туди не сідає з того моменту, коли був вбитий прем'єр-міністр Російської імперії Столипін. Саме прах Столипіна знаходиться у Києво-Печерській лаврі. Тому що він сказав, коли я буду похований, де я повтрачу своє життя, я бажаю, щоб моє тіло знаходилось саме на тих просторах. З лівої сторони ми бачимо пам'ятник Лисенку. І він був дійсно новатором і написав багато музики, яка славиться на сьогодні. Сьогодні також по вулиці Володимирській ми заїжджаємо з вами дійсно у старовинну частину Києва. Ось тут проходили бої Батия, ось тут проходили бої за град Київ. Саме тут знаходилися головні центральні ворота України. А це називаються вони воротами золотими. З лівої сторони ви можете побачити ці старовинні золоті ворота. Дякуючи Лихвицькому було знайдено їх, відреставровано, а всередині знаходиться музей, який ви можете провідати. От рядишком знаходиться також метро «Золоті ворота», які славиться на весь світ тим своєю фресками і мозаїками, тому що в часи радянських часів люди, які втратили свою роботу, вони працювали там і зробили ці золоті ворота дійсно коштовними знахідками для нашої України. Зараз ми будемо з вами проїжджати Київську вулицю, яка є паралельна до Володимирської. Це сама старовина і перша вулиця у Києві. А вона саме славиться тим, що від Золотих Ворот до Древнього Києва, який славився церквами, своєю історичною, релігійною центром
всієї України знаходилося багато церков, а саме Софійський собор, який собою представляє оригінал і рахується історичною пам'ятником і заповідником Софії Київської, який було збудовано 1054 році. Отже, ви бачите цю Софію Київську з своєю дзвіницею, якій приблизно всього 300 років. А ось ця площа, Софіївська площа, найстаровинніша площа в Україні і в Києві. Саме сюди проїжджав Богдан Хмельницький, ви бачите його монумент і пам'ятник, який було поставлено років 120 тому назад. Зроблений цей монумент в Санкт-Петербурзі. Сам пам'ятник міняли декілька разів. Можемо їхати прямо? Прямо. Туда не можна було? Боже. Ще штрафа не краще. Луна. З правої сторони у нас знаходиться готель «Хаят» п'ятизіркові готелі, а з лівої сторони найвища будівля України. Тому що звідси саме все бачать. Так що штома, кажуть київляни, то знаходиться поліція. Поліція. Ось це поруч з лівої сторони. Пройтись. Раховується це Києво-Печерська лавра і ось цей Михайлівський монастир. Справа в тому, що тоді налічувалося у нас приблизно 400 церков, але під час радянської ситуації було зруйновано і залишилося з того часу десь 150. Ви бачите, оцей комплекс історичний київський дуже багатий тим, що тут знаходяться церкви саме в цьому регіоні. Перед вами Софіївська, Київ, Михайлівський, і на цьому теж знаходиться церква. Ну, вона була збудована, тому що планувалося збудувати тут комплекс саме на цій будівлі. Знаходиться зараз Міністерство закордонних справ, а біля нього поруч планувалося такий ж самий комплекс будувати. Але цього не сталося, тому що кияни попросили відреставрувати ось цей монастир. Монастир київський є діючий і тут проходить служба, літургія. Проте, якщо ви подивитеся на праву сторону, там знаходяться дуже багато фотографій. Фотографії наших воїнів, які були загинули у часи сьогоднішньої ситуації, які виходять на Донбасі і Луганську. З правої сторони ви бачите п'ятизірковий інтерконтиненталь Київ, також біля нього дипломатична академія і Міністерство закордонних справ. А перед вами знаходиться пам'ятник трьох святих, а саме перед вами Ольга Київська, княгиня, перша християнка в Україні, і біля неї Андрій Первозваний та перші Кирило та Мефодій, які написали для нас кирилицю. Отже, зараз ми з вами пройдемося далі. Давайте. З правої сторони хтось хоче пофотографувати, так? Дати вам 2-3 хвилинки. Не надо. Фотографувались, пішли. Все галопа. Ми після Чорнобиля швидко фотографуємо. Підсвітка класна, бомба. Я здесь не гулял давно, но классно. Я на Новый год здесь был, очень классно. Ночной Киев, тому він так спішився, вже більш на лівому березі, там іде планування. І якщо на Оболоні, там теж планування. Всі наші вже сходили? Ні. Нас всіх не пускають. І
Якщо, наприклад, дівчатки завжди до очереди держать. Ми зараз з вами будемо спускатися до філармонії, там знаходиться Європейська площа, правда? А от зараз на Європейській площі знаходиться ось цей будинок. Це український дім на сьогодні. Хоча за своїх часів там будувався і планувався музей для Леніна. Ну так сталося історично, що це не відбулося. На сьогодні це український дім. І коли казали, що президент Зеленський планує переїхати з Банківської, то хтось сказав, напевно, що український дім. Це більш центр. Ну, жартуючи казали, звичайно. Сьогодні там проходять різні фестивалі, різні форуми. І якщо ми сьогодні прийдемо сюди, там теж попадемо на філармонію. Ну, оскільки в нас зараз знаходиться перед нами цей міст, ми прийдемо, по ньому прогуляємося. Що там знаходиться? Так, ось цей парк, він називається Володимирський парк. Якщо ви знаєте, Київ прославився вже років тисячу назад настільки потужною своєю славою, тому що тоді княжували Володимир Великий і Ярослав Мудрий. І саме за часів Ярослава Мудрого цей Київ став настільки потужним, що його всі діти одружилися з європейськими князями, королями. Як ми знаємо, дочка його Анна стала у Франції королевою Франції. То вона, коли приїхала туди, каже, люди не знають, як писати. Вона вже вміла ставити підпис. І вона вже розказувала про оцю писемність, яка на сьогодні в нас є. І також його дочки ви одружилися із норвежськими принцами. І з іншими. Тому славився Київ тим, що був дуже-дуже історичним. Але треба сказати, що в період з 12 по 15 століття ми нічого не знаємо про Київ, тому що він дійсно послабнув, і тут не було ніяких таких центрів. В основному там другі міста більш були сильними. Ми про Київ нічого навіть не знаємо толком. Цей період просто занепокоїв. А от коли вже пішли час воїнів, він вже став розростатися. І якщо ми подивимося на цю частину, за оцим будинком знаходиться Європейська площа. Чому вона називається Європейською? Можливо, якісь є варіанти? Скажіть ваші можливості. Чому площа Європейська називається Європейською? Можливо, через те, що ми хочемо в Європу піти? Ага. А чому? Які варіанти? Ну, я вам признаюся. Першим дуже відомим таким готелем був на цей час саме на Хрещатику, який тут знаходиться, називався він «Готель Європа». Вже в ті часи там був саме телефон, можна було подзвонити. І по цій лінії з Хрещатика на оцю Олександрівську вулицю і на Поділ проходила вже трамвайна колія. І в нас от по цій стороні знаходиться фунікульор. В Україні ще один є фунікульор. Ви знаєте де? Правильно, в Одесі. А ось ми з вами проїжджали Золоті Ворота. Взагалі у світі є ще Золоті Ворота. В яких країнах, як ви думаєте? Франції. У Франції. Хто ще скаже де? На Западі. На Львові. А, добре, якщо не в Україні, а взяти оце, що ми, наприклад, християни, і релігія до нас прийшла, то... Константинополь. Правильно, з Константинополя, це на сьогодні Стамбул. Там теж знаходяться Золоті Ворота. І якщо взяти ще також в Єрусалимі, там теж знаходяться Золоті Ворота. Тому неспроста до нас прийшло ось це таке розуміння, як християнство, яке передалося ось цими почотами. Саме на Золотих Воротах те знаходиться церква. Всі вже? Можемо йти. Ну, йде. Правильно? Щоб ми потім не шукали. Все? Скока? Скока? Хорошо, ми спускаємося разом. Так, ми сюди на парк не йдемо, тут гуляють наші дипломати, міністри, коли виходять з Міністерства закордонних справ. Кличка встретим. Да, ми йдемо зараз на міст, часом його називають мостом Кличка. А, да. Бачите, вже такий виділяється. Бачимо, круто. Вау! Різкий спуск.
Да, всі такі. Саме верхній Київ і нижній Київ славиться тим, що його піднятися і спуститися досить важко. Снимаю, помахаєте. Да, ось такий, як спортивне місто. Я вас навчився ходити по ровному. Ось це п'яний будеш йти. Ні, нормально. Вже тепер на вулиці не вип'єш. Андріївська церква, це від Михайлівського собору. Одразу вона тут, а буквально за... Цим знаходиться Андріївська церква. За Софією. Да. Не тут за Софією. Пройтись по цьому... Там. А, пам'ятник Володимира, я знаю. Там сейчас... Польська гололед. Да. Ну, посыпай, наверное. Ну, опять, ну ты можешь тише, я сюда. Что-то. А вы говорите, на улице никто не пьет. Ну, уже выпьет. Я вам честно скажу, у меня прогулок нет, хожу до ресторана. Я не могу, потому что у нас тут такие законы, если я найду туда. Как скажете, вас оттянет. Когда выйдем отсюда в зону, там можно ставить. Нет, тут нельзя. Нет. Наши идут. Для архива. Для Натали Тур. Да. Ну и как-то тепло, знаешь, сейчас сколько градусов? 8 было. Я в этом. Хорошо. 24 апреля, как говорится, тепло. Как майские праздники уже скоро. Уже все цветет. Какое мороженое? Нет. Горло. А, мы посмотрим в садок. Памятники все. И там перейдем. Литвин. У нас тут классно. Вообще красота. Луна такая красивая. Вообще. Киев красиво светится. Ага. Красиво. Прям как с Никополь ночью. Ты с Никополя? Боже, яка краса. Вау, це ночний Київ. Нікому не буде мішати. Ні. Підходимо, так стаємо рядишком, щоб всі побачили одне одного і подивилися. Отже, як ви бачите, зараз ми знаходимося в такій гарній частині України на Володимирській гірці. Чому вона називається Володимирська? Тому що перед нами знаходиться також пам'ятник Володимиру Великому. Чому саме на цій території знаходиться пам'ятник Володимиру Великому? Тому що в 988 році він проводив тут хрещення. Хрещення Київської Русі, яке проходило біля Дніпра і річці Чайна, Почайна. І там навіть є зараз метро Почайна. Треба сказати, що зараз на сьогодні цієї річки нема, але коли Дніпро розросталося, воно просто топило ось цю частину Подолу. З правої сторони, якщо ви подивитеся, там знаходиться Подол, Поділ і саме центр колишнього міста. На Подолі було дійсно дуже важко жити, тому що туди проходили і пожежі, і затоплювало це місто, але все одно там були кошти. І тоді, коли... Ви мене чуєте? Трошки можна? Так. І тоді, коли саме люди торгували, вони мали гроші, а тут було князівство, і вони могли проводити, розумієте, свій контроль і підконтроль у цього часу. Треба сказати, що оці мости, які ви бачите перед собою, оце знаходиться пішохідний міст. Раніше він був тут збудований, а зараз збудували ось цей пішохідний міст буквально 2 роки тому назад. З правої сторони знаходяться декілька островів і лівий берег Києва.
ось там спальний район, і цьому лівому березі приблизно років 100. Раніше там було просто село Чернігівської області. Знаходиться острів Муромець, Труханівський остров. Саме там знаходяться спортивні комплекси і «Спартак», і інші, де проходять різні тури. Також Муромський острів, там проживала Ліна Костенко. Вона тоді навчалася в часи перед війною, і вона там була школа номер 100 у Києві. І вона сказала, я проживала на Київській Венеції. Саме знаходиться на Трухановому і Муромському острові. Також зараз це як острів, в якому знаходиться парк. Раніше був парк Дружби народів, на сьогодні це просто Муромський парк. Його так назвали. Треба сказати, якщо ви маєте гроші подивитися на першу гривню, то там знаходиться пам'ятник Володимира Великого. Ви це знаєте. А якщо на другу гривню подивитися, який там знаходиться... Кому? Ярославу Мудрому. Правильно, Ярославу Мудрому. Отже, треба сказати, що він провів хрещення на Україні, провів хрещення на Росії. Це його проходили такі бачення, яку ж саме релігію вибирати. Але на цей час це було досить важко зробити, тому що від Константинополя проводилися такі, знаєте, можливі торги для того, щоб співпрацювати, робити. Тому релігія була важлива. Цей час були тут інші пам'ятники. Ми вірили у різних богів. І саме в цей час, коли там Володимир Великий мав два замки, в нього є там і західний, і північний замок, знаходилися також, Войко був знайшов саме ось ці моменти, де приходили і приносили жертвоприношення. І коли прийшло до нас християнство, тут якраз пускали оцих ідолів. І в наші часи, якщо ми підемо на праву сторону, ми там знайдемо Києво-Печерську лавру, яка на сьогодні є діючим монастирем. Там теж є верхній і нижній, нижні і дальні печери, верхня і нижня лавра. Там знаходиться приблизно 100 будинків різних. Це історичний такий момент, його називають Київським Ватиканом. Хтось був уже у лаврі? Ні. Да. Супер. Отже, з правої сторони знаходиться лавра, і також там знаходиться музей історії України та Другої світової війни. А над нею пам'ятник матері Батьківщини. Хто знає, яка висота матері Батьківщини? Я вам скажу, 102 метри. І цей пам'ятник планувалося відкрити у 1980 році, але в зв'язку з ситуацією відкрили на рік пізніше. Комплекс будувався, проєктувався і знаходиться недалеко від моста Потона. Міст Потона славиться тим, що це єдиний суцільний міст, перший у світі, який був збудований. До речі, сталь для матері Батьківщини була саме з Запоріжжя, там виконана. І зроблена, привозили, до речі, ті всі монументи на вночі, щоб турбувати київлян. І цей пам'ятник має приблизно, мав кран висотою під 100 метрів, спеціально збудований для цього монумента. Отже, я вам пропоную зараз погуляти по цьому мості, і в кінці мосту ми з вами зустрінемося. Ще там поговоримо і підемо до філармонії. Добре? Привіт з Києва. Це начало Стекляного моста. Приходиться на арки Дружби народів. Там есть супермаркет. А что вы хотите купить? Молоко, молоко.
А у вас что-то было? Ну, так знаешь, блин, ну... Якщо ви спішите, вам треба вже бігти. А от тоже я подівець. Я ще отак от... Да, от це так вниз, спускайтеся і на Майдан вийдете. Там одна дорога. Ще... А оце тут знаходиться автобус. Це нормально. Ось, яка красота. Красота. А що то за будівля внизу? Оце яка? А ось. Зараз розкажу. Шукайте запитання. Немає, тому що ця арка була якраз знак дружби між Україною та Росією. Не знаю, можливо, один день її знесуть, але сьогодні вона як історична пам'ятка знаходиться в Україні. Взагалі історичні пам'ятники треба зберігати в Україні хоча б для майбутнього покоління. Ну, оскільки олігархів багато гроші роблять гроші, вони не цінують оце історичні моменти. Зараз ми з вами будемо спускатися по цій дорозі. З правої сторони у нас знаходиться філармонія і наш автобус. І у вас є ціла година, щоб погуляти по Майдану, дещо купити або знаходитися біля автобусу. Ходімо. Така є де чорна лінія. А ось... Поїли? Поїли.